Понад 1 мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, говорити зараз будемо, як я обіцяла, про тимчасово окуповані території. Зокрема, йтиметься про Бердянськ. Сьогодні вранці там пролунали потужні вибухи. Повідомив про це радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також пропагандистське російське видання ТАСС і так звана окупаційна влада Бердянська. За попередніми даними, безпілотники атакували місцевий порт. Всі подробиці дізнаємось просто зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, добрий день, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Поділіться, будь ласка, деталями, що вибухало вранці в Бердянську. Ну, вранці в Бердянську вибухали якісь невідомі дрони, які туди завітали. З того, що оприлюднили, ну, зокрема, Гуляй та Рогов, і це, мабуть, що єдине відео, в якому ми можемо побачити тип дронів, це дрони самолітного типу, і, в принципі, я скажу, що це вперше, ну, принаймні, поближче по окупованій території Маріупольсько-Бердянської агломерації ми бачимо застосування таких дронів. А знаємо, що щонайменше 7 дронів долетіло до території Бердянського порту. Територія Бердянського порту, ті от загасили пожежу, там досить велике руйнування, досі там працюють пожежники, велика кількість швидких, закрита територія. Тут треба сказати, що в принципі Бердянський порт – це така закрита територія з точки зору дуже великий рівень колаборації, на жаль, незважаючи на те, що сам по собі Бердянськ, навіть росіяни називають місто ждунів, ну, город ждунов, тому що дуже великі проукраїнські настрої вірують досі. Ну, проте в порту там трохи інша ситуація, тому що там конкретніше сталося, ну, буду сподіватися, ми дізнаємось ближче до вечора. А також 3 безпілотники було збито над центром Бердянська, працювала ППО, впали вони разом з уламками, ППО по вулиці Італійській, це саме центр міста в Бердянську, історичний, засипала, там побила будівлі. І, в принципі, це єдине, що демонструють окупанти з Бердянська на сьогоднішній день, що от є такі руйнування. Насправді всі розуміють, що основна ціль була порт, що тоді було влучання, була пожежа. Ну, тобто, однозначно, це була успішна атака, успішно спланована, успішно реалізована. Думаю, що всі подробиці ми дізнаємось вже пізніше і безпосередньо від партнерів наших з Бердянська ближче до вечора, як я сказав, ну і від офіційних наших сил оборони. А до речі, я хотіла уточнити, а що розуміємо із реакції окупантів і так званої влади? Місцевої окупаційної влади. Вони демонструють олімпійський спокій і звітують, що все під контролем, чи все-таки нотки паніки відчуваються? Та ні, там тривожність на максималках, такого, ну, немає. Тобто, мало того, що навіть не провірували, що вони все збили, да, як це притаманно всім окупаційним органам влади і російським органам влади після подібних атак, що це йде перше повідомлення, що навіть якщо воно з'являється. Окрім того, не будемо забувати, що будь-яка атака на окуповані території, безпосередньо на території України, вона завжди залишається з мовчанкою. Тобто, це таке негласне правило, яке вірує в окупаційних адміністраціях, вони, в принципі, не коментують. А тут такий шок, ну і знову ж таки, це ж не глибока ніч. Це почалося 6 ранку, фактично, і, тобто, ну, це було вже достатньо світло. Це бачив весь Бердянськ, це чув весь Бердянськ, і одразу вибухнуло інфополе, зокрема, тому вони були змушені коментувати, ну, судя за все, ну, через великий шок. Зараз вони намагаються все перекрутити трохи, але, знову ж таки, це не виходить в них не дуже, тому що, повторюсь, те, що відбувається в порту і те, що там закрито, очеплено. І окрім того, окупаційна влада настільки, ну, це дуже показово з точки зору реакції, да? На сьогоднішній день, на сьогодні окупаційна влада закрила роботу всіх бюджетних організацій. Тобто не працюють ні дитячі садочки, ні школи, не будь-яка офіційна установа окупантів. Це означає, що вони очікують повторний удар. Є такі в них побоювання, по-перше. Ну і по-друге, от я ж кажу, що це шок і трепет. Не було такого до того, і це дійсно дуже приємно спостерігати за цією реакцією, тому що на моїй пам'яті це перша подібна активна і от така активна панічна реакція з точки зору окупаційної влади на всій окупованій території, та, що була окупована з 2022 року. Ну і, до речі, ще про реакцію зрадник і пропагандист Володимир Рогов виклав відео прольоту одного із дронів і закликав інших цього не робити. Тут я поставила собі смайлики, такий когнітивний дисонанс настав.
в людині. Ну що ж, будемо спостерігати і за подальшою панікою від окупантів. Ще хотіла з вами, бодай коротко, поговорити про значення цієї атаки. Ви вже казали, що деталі її і наслідки дізнаємось трохи згодом, повні наслідки. Але все-таки, яке може мати значення ця атака для українських сил? Наскільки я розумію, у такий спосіб Збройні Сили України намагаються перерізати постачання росіянам. Так, я розумію, що саме ці удари нарешті пішли, і в такий спосіб ми не просто постачання, а накопичення. Тому що останнім часом, ну це знову ж таки невелика таємниця, на території Маріупольського, Бердянського району, Пологівського району, Розівського району, все те, що ближче знаходиться до лінії фронту, звідки вони формують основні резерви, росіяни мають на увазі оперативно-тактичні склади, ну дуже було тихо. Оце ту тишу, в принципі, ставить хрест на цієї тиші, і, скоріш все в порту це був склад або техніки, або склад боєкомплектів, які вони позбулися росіяни, і це має відчутися на фронті досить швидко. Зрозуміло, що одного удару замало, але ну знову ж таки, я повторюсь, будемо сподіватися, що це лише початок, тому що ми дуже радіємо з одного боку, а з іншого боку, я думаю, що кожен, хто працює з окупованими територіями, це скаже, що ми дуже-дуже забагато приділяємо уваги далеким ударам в глиб Росії, да? А ближній тил росіян, який, де вони почуваються останнім часом, там останні півроку достатньо спокійно формують склади, спокійно накопичують резерви, причому всі ці дані насправді є в силах оборони, і все це забезпечує потім, на жаль, у такі прориви, які ми спостерігаємо, і загрози, про які сьогодні каже, ну, наприклад, речники, да, що про можливий подальший наступ росіян з району Лівадного вже в бік Запоріжжя. Тобто все це стає можливим, тому що, повірте, вони спокійно розташувалися на нашій території, і давно вже там не було подібних атак. У 2023 році, коли ці атаки були набагато частіше, це було і Маріуполь, і Бабахтарма, і Юрівка, і Бердянський полігон, і Бердянський район аеропорта. Тобто все це головні точки, де концентрувались росіяни, а потім ще додалися збиття літаків, ну вони не почувалися собі так, ну, так спокійно, і їм дуже складно було перекидати по і техніку, і боєкомплекти, і вони були змушені їх концентрувати в ще більше склади в наших промзонах. І це ставало відомо нашим силам оборони. Тому удари наступні ставали ще більш ефективніші. Тому на сьогоднішній день це не так. Вони спокійно сформували резерв за останній місяць, який їм дозволяє на сьогоднішній день рухатися вперед з живої сили. Да? Це мова і про Пологівська Розівську агломерацію, і Маріупольська Волноваський район, і Маріупольський район з Бердянським районом. Все це відбувалось абсолютно спокійно. От воно відбулося, і всі ці резерви ми тепер бачимо у наступі. Я сподіваюся, що врешті-решт хтось прийняв вірне рішення, що спочатку або одночасно з далеким тилом нам треба підчистити і приближену територію окуповану. І це спростить спротив на лінії фронту і зменшить можливості тиску росіян вже сьогодні. До речі, про можливий наступ росіян у Запорізькій області Владислав Волошин, речник Сил оборони Південь, говорив про те, що Російська Федерація готується до наступу в Запорізькій області і зараз проводяться навчання на одному із полігонів на окупованих територіях. Поінформував він також, що окупанти збираються використовувати техніку в районі двох населених пунктів, саме ту накопичену техніку. А що вам відомо про ці навчання, наскільки вони масштабні і, власне, що із бажанням росіян наступати у Запорізькій області? Бо, здається, основні сили вони все-таки кинули зараз на Донеччину. А не настільки. По-перше, по-друге, велика частина їх резерву, потенційного штурмового резерву, досі знаходиться на навчанні в Маріупольсько-Бердянській агломерації. Лише від Маріуполя до Бердянська, я не беру сам Маріуполь, а от Приморську зону, ми знаємо про працюючі два великі полігони. Це полігон на кордоні з Запорізької, Донецької області, в районі селища Бабахтарма з Донецької сторони, і Запорізької, це селище Куликово, і Новопетрівський полігон, який знаходиться вже безпосередньо в близькості до Бердянську. Там постійно тренуються, там тренують штурмові підрозділи «Штормзет», «Штормвет», які завозять з території Росії. От частину вже їх посунуло, це було в понеділок, їх перевели ближче, перекидали в Токмак. А одночасно з цим завели нові підрозділи безпосередньо з території Російської Федерації через Маріуполь. Так само вони рухали
рухались в бік Бердянська. І ми впевнені, що вони так само рухались далі в бік Токмаку. Перекид в Токмак в понеділок був зумовлений, зокрема, тим, що була закрита повністю траса Бердянськ-Токмак, яким, власне, відбувалось перекидання. Закрита для виїзду для цивільних, було заздалегідь попереджено, що рух буде заборонено. Ну, прикривались вони якимось перекиданням в великої кількості будівельної техніки, але ну, ми розуміємо, що це за будівельна техніка в лапках, да, насправді. Тому такий перекид пройшов. А частина резерву, який дійсно до того вже було накопичено в Розівському районі, Маріупольському, Волноваському районі і Пологівському, частина цього резерву вже приймає участь в бойових діях безпосередньо по, в районі Новосілки, в районі Вугледару, ну, те, що ми спостерігаємо. Але значна частина досі зберігається без руху. Насправді, в росіян поки що, на жаль, попри навіть високі втрати, принаймні за нашим спостереженням, пресування і накопичення, поки що вистачає живої сили, щоб не одночасно кидати її в горнило війни. І вони достатньо накопичили, починаючи от з вересня, резерв, який вони тривають досить вздовж всієї лінії фронту. Це частина вже південніша Донецької області, ну і частина Запорізької області. Mm-hmm. От ці резерви стоять, вони не приймають участь в бойових діях. Вони очікують, коли починається наступ. Такий, от як зараз ми спостерігаємо, тоді їх посувають в бік фронту. От частково резерви посунуто, а частково резерви ще зберігаються, ну, в статистичному стані, скажімо так. Да, їх пересувають ближче до кордону, до лінії боєзіткнення безпосередньо самої Запорізької області. І, скоріш за все, от про це і йдеться мова сьогодні речника, що вони готуються до нового наступу. Ми про це, в принципі, передбачали, почали про це говорити на початку ще жовтня, що росіяни готуються до наступу на Запорізькому, в Запорізькій області, але не визначилися саме з ділянками, де це буде відбуватися. Mm-hmm. Ну, судячи за все, в принципі, ми так і казали, що кінець жовтня, початок листопада, з урахуванням тих тенденцій накопичення резервів, з урахуванням того, коли вони завезли нових штурмовиків і для підготовки в Маріупольсько-Бердянській агломерації, скільки зазвичай це займає часу. От все каже про те, що кінець жовтня, початок листопада, ми мали це побачити. Зараз це підтверджують і сили оборони наші, тому ну, очікуємо, можливо, погіршення ситуації або спробу тиску на Запорізькому напрямку. Да. Але, ну, знову, це ж не означає, що він буде успішний, не хочу нагоняти якоїсь тривожності. Да? Просто таке буває, що вони пробують, в них не вдається, і вони перекидають далі ці резерви на інші напрямки. Свого часу так було з першими спробами взяти Вугледар, спочатку влітку, потім на початку восени, допоки, на жаль, вони не скористалися певним успіхом, да, і тоді приклали максимальні свої резерви. То я сподіваюся, що враховуючи поінформованість сил оборони і ті укріплення, які побудовані на Запорізькому нас напряму, то ми побачимо, що ця спроба наступу буде все ж таки неуспішна. Угу. Я хочу більш докладно про Донеччину з вами поговорити. Розуміємо, що дуже складна там ситуація. Інститут вивчення війни пише, Російська Федерація має просування біля Покровська, Курахового та Часового Яру. Діпстейт повідомляє, росіяни таки окупували Селідове. Розумію, що ви не військовий оглядач, тим не менше, що вам відомо про це повзуче просування окупантів на Донеччині і що із Покровськом? Відомо, що зараз росіяни від міста буквально за кілька кілометрів. Там залишаються люди, причому до десятка тисяч людей, і вони не хочуть виїжджати. Розкажіть. Ну, дійсно, вони сунуться на Покровськ, це окрема історія. Ну, те, що там до десятку залишається кілометрів, до того було два тижні тому, теж там півтори десятка кілометрів, тому на Покровську вони не так агресивно, не так успішно, скажімо, сунуться. Це дуже схоже поки що на ситуацію свого часу з часів Яром, з яким заздалегідь ці попрощалися, а росіяни досі його, на щастя, не взяли. Тому я думаю, що саме на Покровську, сподіваюся, все ж таки не вдасться росіянам їх задум. Це частково пов'язано з тим, що ну і з укріпленнями, і частково пов'язано з тим, що все ж таки хто знає Покровськ і хто знає цю частину території, знає, що там не дуже простий ландшафт, тобто там все ж таки нашим силам оборони легше боронитись, аніж, скажімо, в районі Курахова і в районі Вугледару, де зараз в полі просто росіяни йдуть пішки, і ці поля вони використовують. І знову скажу, що це давно ми казали про цю загрозу просто полів. Така сама ситуація є частково на Запорізькому напрямі в районі Гуляйполя,
на які вони дивляться, да, що дуже велика відстань по полях, де їм дуже легко просуватися достатньо швидко. Тому Покровськ, сподіваюсь, буде інакше. Щодо цивільних, і це знову ж таки окрема історія, окремий біль, і мені здається, вже пора озвучити це вголос нашій офіційній владі, про те, що той, хто залишається в місті після того, як оголошена евакуація, а евакуація була оголошена в Покровську, той там має залишатися на свій власний страх і ризик. Тому що ці люди просто заважають нашим силам оборони на сьогоднішній день готуватися до оборони. Ці люди будуть заважати потім боронити. І знаючи, як діють наші сили оборони, як діють наші сили поліції, рятувальники, які залишаються в місті, все одно вони будуть намагатись допомагати людям, які там залишились. Це може прозвучати цинічно, але не треба цього робити, тому що життя військового, життя поліцейського, життя рятувальника на сьогоднішній день в умовах війни воно значно цінніше, аніж життя цивільного, який просто не хоче покинути свою домівку. Тому тут треба нам вирішувати на державному рівні окремо цю політику, озвучувати її, і люди мають знати, що ніхто з ними не буде там умовно додатково цяткатись. Тому що я вам більше скажу, в Курахово залишаються люди, попри ті обстріли, попри те, що рухаються, а евакуація фактично із їжі волонтерів, щонайменше ускладнена, враховуючи постачання в Курахово. І це дуже великі проблеми. І якщо ми не будемо обговорювати і змушувати нашу владу легітимізувати поведінку, яка має бути, то це буде проблема у підсумку для наших Збройних сил. А потім це будуть використовувати те, що ми бачимо по тих містах, де залишалися люди. Я просто нагадаю, що після окупації Вугледару, після тих боїв, які там шалено тривали, там міста не залишилось, 13 сімей все це пережило по підвалах Вугледару. І на сьогоднішній день вони дуже активно використовуються російською пропаганду, розповідаючи про вигадане знущання сил оборони наших, все по класиці одним словом. Да? Тобто маємо знову ж таки казати вголос те, що є. Хто залишається в містах, до яких наближаються російські окупаційні війська? Це точно не люди, які обрали український розвиток. Це, на жаль, правда. І маємо ці ризики також враховувати і відповідних спонукати до відповідних дій владу з хорошої точки зору. Це вже не про критику, да? А про убезпечення наших оборонців. І саме, повторюсь, це саме допомогу легітимізації в суспільстві оцих складних кроків. Тому що в нас дуже люблять теж, знаєте, пересмикувати одразу. А війна – штука цинічна. І ми, на жаль, ми мусимо обирати, чиє життя в даний конкретний дану конкретну хвилину, для нас важливіше. Мені здається, що життя всіх, хто задіян в активній обороні України, на жаль, ми маємо обирати це життя, тому що в такий спосіб ми рятуємо набагато більше життів в нашому тилу, аніж ті, хто залишаються, наприклад, в тому ж самому Покровську чи Курахову, просто тому, що вони так вважають за потрібне, а ми несемо за них відповідальність. Пане Петре, і наприкінці нашої розмови бодай трохи про Маріуполь, тимчасово окуповане місто, і я в це вірю. Днями з'явилася інформація, окупанти активізували перевезення через Маріупольський порт. Скажіть, із чим пов'язана така активність ворога, як вважаєте, і про що взагалі йдеться? Вони й надалі вивозять крадене українське зерно? Зерно вивозять на великої кількості, в принципі, далеко вже не основний товар. На сьогоднішній день вони сконцентрувались і основну перевагу передають, і от тестовий режим, і воно пішло, вся активізація перевезення. Що вони вивозять? Вивозять надра, причому вивозять надра не лише ще видобуті на території Донецької області. От останнє судно з вугіллям, принаймні було анонсовано вугілля, тому що нам складно з відстані зрозуміти, це вугілля чи це руда. Це точно надра. От вони вивозять те, що було видобуто в Луганській області і приїхало в Маріупольський порт залізниці через територію Російської Федерації. Тобто це та сама залізниця, про яку так багато ми розмовляли, от вона працює повноцінно навіть на це. Другий товар, і він має стати першим по важливості, по з точки зору і номенклатури товарів, які вивозяться з Маріупольського порту, це буде металобрухт. І от перша тестова партія вже пішла, і росіяни просто чекають, що все має пройти гладко, мається на увазі використання цих схем з зміною власників суден, з зміною прапорів і таке інше. Тому що металобрухт – це основна сировина для білої металургії. Біла металургія, наприклад, Глобальний Південь – це споживач великий цієї сировини, це дуже вигідно росіян,
океаном, дало брухне під санкціями. Тому от вони заточують на сьогоднішній день порт, от саме під це, під надра, і заточують під металобрухт. Зерно також є, але, ну, знову ж таки, я повторюсь, так. От вони сьогодні прозвітували, що з порту пішло 5 тисяч тонн зерна, це означає, що пішло, насправді, десь 3,5 тисяч тонн зерна, тому що вони кожен раз озвучують максимальне навантаження судна, жодне судно не виходить з Маріупольського порту під максимальним навантаженням. І це, ну, за останні декілька місяців, 2 місяці, 3,5 тисячі тонн, це нічого, це невелика баржа, насправді, річка море. Вийшло, і це означає, що нема зерна, яке підлягає вивезенню з території Донецької області. Нікого іншого зерна, іншого не запускають в Маріупольський порт, знову ж таки, через внутрішні їх розподіли. Тому порт активізувався, і оце вивозить. Набагато цікавіше і набагато ризикованіше, що буде в порт завозити, тому що ми знаємо, що 2 поставки було в порт, і за попередню інформацію, це вантаж подвійного призначення, тобто частково військовий, який потім вантажився одразу на залізницю, вагони, і рухався вглиб Донецької області. Скоріше за все, це була Волноваха, можливо, це був Донецьк. Тому це набагато ризикованіша ситуація, яка дозволяє росіянам саме через порт завозити дуже велику кількість, наприклад, зброї, дуже швидко її розвантажувати, дуже швидко завдяки залізниці доставляти до лінії фронту. І це тотальне вирішення от логістичних питань, які тут, знову ж таки, варто згадати Вугледар, і те, що ми тепер не контролюємо ділянку залізниці, яку контролювали до того від Волновахи до Розівки, а це фактично дає в руки росіянам повне кільце залізниці від Ростова до Джанкоя, куди входять і Токмак окупований, і окупований Мелітополь, і окупований Бердянськ. Ну, погодьтесь, дуже загрозлива ситуація, в яку, якщо зав'язані Маріупольські і Бердянські порти стають, то трафіки постачання і об'єму постачання військових вантажів, ну, набувають набагато загрозливіше обсягів і швидкості, аніж просто вони тягають на сьогоднішній день це з Ростова на Дону звичайними вантажами. Нам залишається сподіватися, що такі вибухи, які сьогодні лунали у Бердянську, вони таки порушуватимуть оці трафіки постачання, про які ви зараз розповідали. Я вам дуже дякую за коментарі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, говорив зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.